Привіт, любі мої! Поговоримо про новий книжковий. Цих відосів про книжкові не було вже дуже давно. Ще на початку ведення цього каналу я дуже любила знімати про книжкові, знайомитися з новими місцями, знайомитися з новими локаціями. І таким чином я для себе колись відкрила книгарню «Книжковий лев» на Подолі, познайомилася з власниками, тепер ми, я вважаю, хороші друзі. Настав момент, коли вони відкрили нову книгарню. Тому сьогодні ми поговоримо про нову чудову книгарню «Плекай». Це взагалі незвична книгарня. Почнемо з того, що це книгарня-пиварня, де можна випити пиво. Не тільки пиво, там є ще й кава, і інші напої, але пиво – це основне. І це не просто така книгарня, де можна купити нові книжки, там можна знайти БУ-книжки. Тобто люди туди приносять книги, і там можна як принести свої, так і купити чужі. Мені було дуже цікаво побачити, як все це відбувається, якою буде ця книгарня, чи сподобається цей концепт людям. І невеличкий спойлер, так сподобався, на мою думку. Давайте взагалі почнемо з самого початку. Мені здається, що це був книжковий арсенал, і тоді Катя мені сказала про цю концепцію, що в них з Сашою, це ще один співзасновник книгарні «Книжковий лев», що в них є ідея відкрити ще одну книгарню, і розповіла про концепцію тоді ще без назви цього закладу, а зараз вже «Плекай». І потім, через деякий час, Катя знову зі мною зв'язалась і запитала, чи не хочу я зняти такий відос разом з ними, бо я, знову ж таки, на початку самого, коли тільки «Книжковий лев» був на етапі будування, я знімала трішки цей процес, а потім вже показувала, як це все сталося. І, звісно ж, я не могла не погодитись, мені дуже цікаво було знімати цей процес і бути якраз таки тією людиною, яка побачить все, грубо кажучи, наживо. Ну, почнемо ми з першої нашої розмови, коли я посадила Сашу та Катю перед камерою, і вони розповіли взагалі про цей концепт, ну і про свої думки та враження вже на першому етапі. По-перше, давайте, як ми до цього прийшли? Як ви до цього прийшли? Коротше. Чого вам не вистачає в житті після «Книжкового лева»? Під час «Книжкового лева». Нам не вистачає, напевно, щось хочеться робити нове. Тому дехто може сказати після цього відео, що нам не вистачає там мізків, наприклад. Мені здається, навпаки. У нас було декілька, я не знаю, навряд чи це були мрії, але якісь ідеї, які дуже хотілося б реалізувати. Наприклад, нам колись ввечері, ми тут ходили гуляли, це, здається, було після якогось кіно, і ми щось... Нам хотілося пива, ніде його не могли знайти. Ми його могли знайти, але щось якийсь вайб, атмосфера міст нас не приваблювала. Знаєш, коли ти хочеш десь душевненько посидіти і не можеш знайти це місце, і потім ми знайшли інше місце, і такі думаємо, як так на Подолі ми не знайшли собі таку, знаєш, улюблену маленьку пивну, таку не брутальну, не агресивну. Ми почали думати, яку ми відкрили би пивну, якби ми її відкривали. Але це бред. Де книгарня, а де пивна, да? Взагалі це. Коротше, ми почали там якісь накидувати ідеї, і накидували ідеї. І потрошку вона нам перестала здаватися такою дивною. Виявляли, що це буде там приміщення квадратів до 50, невеличка, дуже камерна пивна з крафтовим пивом, крафтовими закусками, така вся дуже душевна, елегантна, тобто без футболу. Ось, і ми навіть почали придивлятися приміщення, і, щось дивилися, були якісь варіанти, але все не то. А у нас же ж ключове, що? Щоб це було на Подолі, щоб це реально було там в 5-7 хвилинах від нас, бо, ми розуміємо, що всі райони Києва прекрасні. Всі, але ми не стягнемо всю логістику. Туди-сюди їздити. Коротше, це дуже... Я не хочу казати, що ми тільки сьогодні купили нашу першу тачку, але навіть просто на дорогу стільки машин, що ми це не стягнули їздити. Тому ключове, що це має бути на Подолі, це має бути місце, от дивишся там на цю локацію і думаєш, як тут прикольно, якесь таке. Коротше, нічого не придивилось, бо почали все це, ворушитись запізно, і зараз на Подолі дуже багато всього повідкривалося, тому що, сезон, і ми в нього не встигли. Не встигли, всі приміщення вже розібрали, які нас приваблювали. Це ідея номер раз. Про
пивну на Подолі, якої не сталося. Є ідея номер два. Ідея номер два... З якою ми носились, напевно, ще довше, ніж з пивною. Слухай, ну це роки три, напевно. Так, ще перед ковідом точно. Це було в доковідні часи. Ідею нам цю підкинула наша колежанка зі Львова, Іра Міронова. Можливо, Іра, подивишся це відео. Дякую тобі. У неї громадська організація Zero Waste. Тобто все, що пов'язано з розумним споживанням і мінімізацією відходів. І, чесно кажучи, мене ця вся тема дуже зачіпляє. З'явилася така думка, що у нас немає культури споживання там другого життя книг, третього життя книг. Да? Тобто у нас є умовна якась букіністика, да? Яка дуже сумнівна, тому що букіністика – це книги, яким переважно дуже багато років, там ціла є градація. Ось у нас є купа радянського сміття, да? Яке нікому не потрібно. А ті книги, які вже надруковані умовно в незалежній Україні, до них доступу немає, тому що наклади невеличкі, тому що книги зависають у читачів, да? Але ж не кожну книгу ти будеш читати другий раз, а не кожну книгу ти хочеш тримати на полиці. Яка зіграла свою роль в житті читача, да? І далі вона має кудись рухатися. Ця ідея зробити таку невеличку, зараз можна казати, екосистему, можна? Екосистему, слоти і все інше. Коротше, екосистему, де ми могли давати друге життя книгам, і третє, і п'яте, і десяте. Ми ж з книгами самі проживаємо різні життя, да? Ну і книга, напевно, варта продовжувати своє життя більше, ніж один раз. Ось, і зробити екосистему, її зробити в офлайні, да? Тобто це має бути фізичний магазин. Ми могли, власне, працювати з цими книгами. Закінчився, вимився наклад у видавництві. Да? Ми ж бачимо роками цих людей, які шукають книги, які ще півроку, їх було дуже багато. Я розумію, що їх розкупили, все. Чи буде додруковувати? Ми скільки років чекали до нотарта? Це просто з такого, що дуже на поверхні. Да? Тобто розраховувати, що те, що ти не встиг прочитати, да? Додрукують там хай за півроку, зараз взагалі це все дуже під сумнівом. І ми теж фоново там намагалися десь її втілити. Думали у Львові, думали в Києві. Думали в Києві, дивилися там теж невеличкі такі приміщення, там теж на Подолі, на Андріївському ми дивилися. Ми не хотіли поєднати цю книгарню. Ні, це якісь різні меседжі, різні ідеології. Да? Mm-hmm. Вони не є там. Вони не взаємовиключають так. Одна одну. Але в одному просторі. Щось має бути зіркою. Да? Тут це нові книги, да? Там це книги, які продовжують своє життя. Тобто ми не знаємо, чи це потрібно людям. Ми не знаємо. Але ми хочемо спробувати, тому що хочеться ось цей ринок будувати. Да? Він в Європі, наскільки я говорила з людьми, цей ринок є і він займає дуже велику частку. Да? Там, ясно, що там є адекватна букіністика, є там книги, які 50-60 років, які мають цінність. Да? У нас так сталося, що ми не маємо здебільшого цього прошарку книг зараз. Ось така авантюрна ідея. Чи це треба комусь, чи це воно буде працювати, ми не знаємо, але так виглядає, що у нас немає шансів і дізнатись. Да? Тобто ми не маємо такого кейсу нам в Україні, нам немає на кого рівнятися. Тобто ми можемо спробувати щось створити. З розумом, там, з ідеями, з любов'ю, і подивитись, як буде. Це ідея номер два. Дивились, шукали спочатку маленьке приміщення під пивну, потім шукали маленьке приміщення під магазин з книгами вживаними, а потім знайшли велике приміщення, куди можна це помістити разом. Прикольне приміщення, досить велике. І ми подивилися на це приміщення, прикольне. І далі з'явилася думка, а чи не поєднати нам? Прикольне з прикольним. Прикольне з прикольним. Добре. До 15 липня ми не встигаємо з таким провалом, катастрофічним просто. Ми точно не відкриємось 15 липня і 20-го. Я думаю, що шанс є відкритися десь середина серпня. Я думаю, що це реально. Хоча б, другий, третій тиждень, напевно, серпня. Так. То не пізніше. І ми назвали це місце «Плекай». Да? І це слово, яке якось одним словом передає душу того, що ми будуємо. Mm-hmm. Ось. Тому будемо плекати це місце. І у нас є Інстаграм. Звісно, ми зараз дуже цікаво там розказуємо про будівництво і всякі факапи, які нас цій справі супроводжують. Як у нас скоро, напевно, вже закінчаться гроші на це будівництво. Але це так цікаво. Тому, якщо би хтось хотів підписатися, то плекай
Поділ, плекай, крапка. Крапочка. Поділ, це все, ми. Все, да. Це ми. Я намагалася задавати питання якомога цікавіше, але я розумію, що мені до інтерв'юерки дуже далеко, тому як було. І потім ми вирішили вже поговорити з дизайнеркою. Ви можете перейти на її інстаграм, він буде як тут, так і в описі до цього відео. В неї дуже класні дизайни, вона мене дуже надихає, я на неї підписана от з моменту нашого знайомства і слідкую за її новими проєктами, вони дуже класні. Зараз я сиджу з Настею, вона дизайнерка, дизайнерка приміщень, чи як це правильно сказати, інтер'єру. Простору, інтер'єрів, угу. Архітектор. І вона буде створювати дизайн закладу «Плекай». Давай розкажи, що попросили тебе зробити, з чого ти почала, або зараз в неї тут нотатки, по шпаргалочках буде нам розповідати все. Я спочатку доволі детально спробувала зрозуміти, як Катя це бачить, Катя і Саша, як вони це бачать. І ідея мене зачепила, тому що я сама люблю перероблені матеріали, люблю, коли речі... Я не дуже люблю нові речі, я більше люблю речі якихось, якось торкався час. Мені здається, що час також гарний архітектор і гарний дизайнер, і навіть кращий інколи. Тому тут мені було також важливо розвинути концепцію часу і як він відображався на цьому приміщенні, що він залишив від попередніх людей, які артефакти ми знайдемо. Далі це цікава ремарка, тому що частину моїх планувань довелося адаптувати до тих сюрпризів, які ми знайшли в просторі. А які кольори вже є? Ти вже обрала якусь кольорову гаму? Чи просто поки що розташування? Загалом зараз це більше про саме концепцію закладу і про те, які він буде виконувати функції. Я зараз зосередилась на таких думках, як це те, про що я думаю дуже-дуже багато зараз. Чому люди ходять до книг? Чому люди ходять книжкові? Їх можна замовити в інтернеті. Що людей тягне і чому? Як створити це те саме ком'юніті? Що, які я зі своєї сторони можу до нього додати опції, щоб це ком'юніті сформувалось, щоб всередині нього зав'язувалися якісь знайомства. Відбувалися якісь випадковості класні, коли люди там знайомляться і між ними, наприклад, обмінюються, можливо, книгами, можливо, щось хтось комусь розповідає. І от мені здається, що це якраз формує місто. І мені важливо до цього долучитись якось своїми ідеями. Розумієш, не має бути колір, ну в такому просторі, як я це бачу, не має бути колір якимось дуже визначальним, да? Бо ну, має бути простір гнучким і, можливо, колір додаватися акцентами, які можна змінювати, бо ну, заклад він також буде жити своє життя і там через півроку його можуть додати якийсь колір. Я хочу, щоб це... Ну, у Каті і Саші була можливість завжди це зробити, щоб не було якихось дуже окреслених деталей, які важко трансформувати. Мені би хотілося щось більш гнучке і щось таке дизайн не робити занадто визначаючим, щоб більш важливою була там змінюючась атмосфера. Ну, щоб не було там, да, наприклад, я зроблю там якісь три зелені стіни, да, і з ними постійно потрібно буде рахуватись, постійно треба буде підтримувати якимись акцентами. А так класно би, щоб ці акценти можна було постійно змінювати, і щоб можна було простір там зробити весь червоний, чи весь там зелений, весь синій, щоб це було гнучко. А на якому ти зараз етапі? Зараз я маю представити Каті візуалізації і загалом концепцію закладу. Оце прям мені дуже цікава реакція. І ти вже підготувала, цікаво, прям якісь моменти скаже. Вже готові в тебе? Ще не до кінця, але от але вже має бути, да, скоро. Планування вже готове. Також демонтаж частково вже йде. Ми розуміємо, як це приблизно в об'ємі буде виглядати, але саме візуалізація якраз готує. Дуже цікава робота зі старим фондом. Він часто готує якісь
неочікувані сюрпризи і неочікувані рішення від попередніх власників. І я вважаю, що не варто ці рішення сприймати як мінус, а скоріше варто як плюс, бо це якийсь елемент, який поєднує нас всіх, там, да, от, типу, з 50-х років, там, з 30-х, 20-х, поєднує цих всіх людей в одну якусь історію. І мені подобається відчувати оцей зв'язок між всіма одночасно. Mm-hmm. От. Давай, напевно, переместимося зараз з усіма в сам заклад, сходим, і ти розповіш, можливо, про якісь моменти, які тебе здивували, або які, над якими важко працювати було, або над які, можливо, в тебе є там вже улюблене якесь місце, яке ти прямо дуже любиш, навіть зараз, якщо воно ще там все демонтовано і не пропрацьовано. Тож давайте і якраз таки на цьому етапі, коли ми почали з нею розмовляти, не було дизайну самого, ми ще нічого не бачили, Настя працювала ще над цим концептом, і тому це все було без конкретних розмов про те чи інше дизайнерське рішення Насті. Звісно ж, потім ми сходили в книгарню саму, побачили, як там все відбувалося, я була в перший раз, мені здається, на тому моменті в самій книгарні, а до цього я її не бачила, і знову ж таки, дивлячись назад, це дуже класний досвід, коли ти бачила голі стіни і нічого більше. Якісь сміття було, купа невирішених проблем на той момент було у Каті з Сашою. Але дивлячись назад, я розумію, який це, напевно, цікавий досвід, але це і важко. І ти бачиш, як багато роботи проробили самі власники, так і команда, яка була задіяна з ними. Давайте, розповідайте, де ми, що тут коїться, так. Які у вас проблеми. Так, ми маємо два зали. Це зал номер два. Тут була стіна, ось вона тут була. І була стеля. Ну, це, типу, очевидно. Ось. І коли ми знесли стіну, ми зрозуміли, що стеля була не з гіпсокартону, а натяжна. Коротше, і воно... А тобі ще одна. А потім ще. Так, коротше, все тут, як у Гемінгвея, все там, шар за шаром, там, сенси, все тут. Ось. А отут було забудовано. Там було забудовано. І тут теж що було? Забудовано. Коротше, це все демонтували, тому що, ну, оце планування рідне для цього будинку. Це будинок дуже старий, він там... Здається, кінця 18 століття він був дерев'яний, потім його там за 100 років перебудували, вже зробили цегляним. Ось. І це приблизно ось таке планування тут було, оцієї зони, яке ми зараз, власне, поламали і повернули. Цього ніхто не бачить, але тут вже красиво, дуже красиво. Ось. І світло, і класно. Ось. Що, де у нас тут буде? Може, люди зможуть уявити і порівняти. Ми вирішили розділити зону книг і зону, де люди зможуть посидіти на більш низькій посадці. І як сюрприз виявилось, що прямо цією зоною, де буде м'яка посадка, така шпалерна розетка, я її так назву, симетрична, і вона буде якраз накривати цю затишну зону. І далі тут будуть... Це ще нам сподобалось. Ви це залишите? Так, да, звичайно. Ми це залишимо, і це важливо, бо це якраз та випадковість, яка для нас дуже важлива, бо вона трошки поєднує наш сучасний підхід і те, що робили раніше в цьому будинку. Тобто ми не видумуємо повністю з нуля все, ми використовуємо послідовно те, що в нас є, і оригінальні, відкриваємо оригінальні стіни, відкриваємо той дизайн, що був колись, і колись це було дуже модно і круто. Так. І зараз для нас це якась повага до того часу. Також тут буде барна стійка навкруги одного пілону, отут. Угу. Ми потім покажемо, як це вийде, але люди будуть сидіти навкруги в проходах, і це буде гарно на простір. І також велика барна стійка буде біля тої стіни. Вона буде огинати всю цю конструкцію з кутом. І тут буде великий такий масив з книгами. Він буде такий острів з книгами, я би сказала. Які неочікувані в поганому сенсі ти знайшла тут плюшки? Я дуже здивувалась, тому що в одному з
простінків біля пілонів виявилась душова, і їх виявилося ціле дві з двох сторін. Покажи, де вона була. Це перший вивід води, далі тут ще є. Тут ще виявились виводи води, причому вони заштрабились в, ну, в оригінальну стіну, і це достатньо небезпечно. Тут також виводи каналізації, вони є, їх треба. Це не дуже правильно. І ця вся вода піднімається, іде по стелі, чому не зрозуміло до кінця. Це був неприємний сюрприз, і звісно, вент-канали пошкоджені, тому що одні власники їх зробили, а інші до них прикрутились шуруповертами і приєднали там якесь освітлення. Чи... І оце зараз ваша основна проблема, як ти казала? Ну, як сказати, основна? Важко сказати. Це така... актуальна проблема, бо ми взагалі не сильно там, ну, коротше, питання вентиляції для нас постає вперше. Ось, ну, у нас зараз два головних таких спектра роботи, да, таких, які тягнуть за собою, ну, великі гроші і сили, це зробити вентиляцію і зробити підлогу. Ось, тому що виглядало, що з підлогою буде трохи легше, а виявилось, що плитка, клей, знімаємо плитку клей, під плитку з клеєм ще одна плитка, ще один клей. І дуже багато нашарувань було всього. Щоб мати розуміння, скільки було нашарувань всього, дві машини, два КАМАЗи сміття. Тобто, я думала, це все сміття, яке у вас було. Це третя або ну, це третя машина це, буде, так, да, два КАМАЗи вивезли сміття і тепер... Я мрію, якщо, ну, якщо вийде, то це відео люди побачать десь в серпні, правильно? Коли в Каті буде вже свій КАМАЗ? Ні, а 21-го вересня буде день народження, може мені подарують КАМАЗ, тепер я мрію тільки про КАМАЗ. Що тут буде? Тут буде взагалі місця, які будуть поєднувати таку, скажімо, усамітненість за пивом чи прочитанням книжок і комунальний стіл. То буде, от там, де ти стоїш, буде великий комунальний стіл, де люди можуть взаємодіяти. А біля вікон буде якраз місце таке біля більш для усамітнення і більш для такого споглядання вулиці, більш медитативне. А тут, в цьому кутку, логічно було розташувати букініста. Ну, поки так. Або, можливо, кодова назва. Людина знає, там, знає рідкі видання і розуміється на якихось тонкощах, і для неї будуть великі стележі і велика зона для роботи, для оцінки, для там чогось. Для всього важливого, що буде робити ця людина. А де ви будете розливати пиво? Проходимо далі. Саме тут буде бар. І тут буде кухня. Підсобне приміщення. Підсобне, так. Ми і так і буде розмежовуватись книги і пиво. Тобто буде та частина вся для книг, а тут буде дуже смачне пиво, і кава, і бар, і тут буде вся ця біганина. Приємно бачити, як все стало. Скажи. І тут у вас будуть столики. Ну, щось поставимо точно. Як мінімум, самі будемо відпочивати. Ні, щось тут буде, тому що нам дуже, я не знаю, нам дуже подобається цей двір. Він, по-перше, він величезний, він зелений, він затишний, він тихесенький. Тут при певній погоді пахне Дніпром. Ну, тобто, бо Дніпро тут дуже близько. Там, дуже близько. За 100 метрів буквально. Ось, затишно, дуже класно, дуже душевно, дуже зелено, пахне Дніпром. Ну, якось отут відчуваєш, що тут добре? Да. Ну, от класно тут, да? Да. Так спокійно, якось врівноважено. І мені здається, якраз тут можна, ну, взагалі, в цьому приміщенні чи біля нього, я не знаю, якось чути себе. Ніби тут можна перезавантажитись. А ще хочеш прикол? Давай. Ми десь два тижні не могли зрозуміти, скільки в цьому будинку поверхів. Два чи три. Бо спереду зі Спаською, коли дивитися, там два поверхи, а тут три. І ми, типа, не могли. Так, а скільки насправді? Ну, там два, тут три. Отака історія. Будинок належав якомусь відомому торговцю, зараз не згадаю, да, його. У мене там заскрінено це. І на першому поверсі тут був магазин. Але він продавав всяку церковний товар.
А книги – наша релігія. Тому, ваша, я думаю, ікона що... сюди теж підійде, яку Даша малювала. Дашина ікона обов'язково. І нова книга про хрести дерев'яні, красивезна, яка до нас приїхала. Ось, тому ми, типу, як виявилось, продовжуємо традицію, бо віримо в книги. Ну і, звичайно ж, я зафільмувала момент, коли я зустрічалася з ними з усіма, і де Настя показувала їм вперше дизайн всього цього місця. І я коли побачила дизайн, я дійсно зрозуміла, що я дуже хотіла б бути в цьому закладі. Мені там дуже подобається, там дуже багато місця, там дуже багато простору. Це дуже концептуально, гарно, дуже естетично. І що мені подобається в дизайнах Насті? Зараз, знаєте, роблю оду дизайнерам, але мені сподобалось, як вона спілкується з замовниками і те, які вона дизайнерські рішення обирає. Я вперше так спілкувалася з дизайнером інтер'єру, і це дуже класний був досвід. Ну, так, да, ми стикнулися з тим, що у нас є робота, а майстри приходять і не можуть скласти собі ціну або не хочуть робити, тому що тут треба... дуже багато ну, якби. Ну, це ж не новострой, де провів все. Новострой там прийшов, раз-два проложив і все. А тут ніхто не хоче братися. І ми стикнулися з тим, що не можемо знайти підрядника для виконання наших робіт. Ось і все. І все робимо самі. Все, все. Не все-все, а може. Ну, розкажіть взагалі, що вже зроблено і до якого етапу будете приступати? Та нічого не зроблено. Ні, ну що зроблено? Чому ж воно так хірово виглядає все? Значить, що зроблено? Демонтували наш пиріг із плитки. Ось, і будемо заливати не стяжку, а самоварильнішу поверхню. Ну, поверхню. І будемо її чимось криватися. Коротше, тут же ж труба ця. Вона просто... Тут була колона. І ми думали, напевно, що несуча колона. Ну, несуча. Яка ж ще колона може бути? Думали, що це якась колона, яка підтримує стелю. Ні, але... ні. Тут була але труба. Але люди сховали просто трубу каналізаційну в шахту. Зробили колону. Посеред залу. Так. І ти сказав, електрику ще будете робити. Це вже остаточно, до кінця ви зробите електрику і так, вже буде все готово. Вся електрика буде нова. Від щитка до ну, там, де може ми використаємо старі розетки, але вся проводка буде нова. Прикол в тому, що Аня кухар взагалі. І на вихідних просто шліфує цеглу, тому що хер знайдеш майстрів, які будуть тобі це робити за не за 100 мільйонів. Ось тому. Тому прикольно. Бачила? Ось такі. Що там? Бачила, що там? Є у нас тут така нора. Тут криса живе. Несу руку туди. Ось така цегла. Дуже гарна. Оце це називається мачо-хлопчача кайфа-хата. Ти дивилась Барбі? Ні, ще ні. Ну, коротше. Тут, мабуть, є у нас двері. Але до них ось тут ми скрили потолок і всю проводку обрізали стару. Ось тут ми переробимо все, у нас новий щиток. Ну, це все розпакується і буде нове все. Ну, тобто пакетник останеться, але все перебереться. Ну і потім, звісно ж, було відкриття. І на момент цього відкриття було дуже класно, що Катя запросила блогерок, і мене в тому числі, щоб ми прийшли туди, нас пригостили пивом, ми там поспілкувалися. Дуже класний вечір вийшов. І, звісно ж, я поспілкувалася з Катею. По-перше, твої емоції, от станом на зараз. Треба було осознати по дорозі сюди. Ну що, з емоцій, які станом на зараз, ми пропрацювали півтора тижні. Пам'ятаєш, ми коли з тобою тоді починали говорити, ну, ми не знали, наскільки це всрата ідея. Зробити цю історію з вживаними книгами, змішати з пивком, і все це зробити на вулиці, яка не є там якоюсь двіжовою, немає трафіку. Да? Тобто, ну, це не так, що відкрив двері і до тебе пішли люди. Мені важко, ну там важко говорити, в принципі, бо я дуже втомилася. Ось, але ну, ці півтора тижні кажуть, що ця ідея має право на життя. Люди несуть книги.
люди віддають їх на благодійність дуже багато. Тобто співвідношення того, скільки люди віддають нам просто в підтримку проєкту чи на благодійність, бо ми українським урахам допомагаємо, набагато більше, ніж люди віддають під реалізацію, да, щоб їм повернулися кошти. Типу, це загальна якась картинка. Ось, і схоже, що на такому проєкту в житті киян і українців місце є. Хоча я так, ну, я з острахом це кажу, бо ну, півтора тижні це ще не срок для оцінки, да? Хоча місяць, два, три, півроку, це вони вже щось розкажуть. Але як мінімум півтора тижні ми пропрацювали, і я не ридаю, а могла би ридати. Все пропало, ми помремо під мостом. Ось, тому якось так. А взагалі, я от зараз дивлюсь, у вас прям дуже багато, на ну ще більше стало книжок на полицях. Чи потрібні вам будуть ще полиці? Як ти думаєш, ви будете розширяти? Мені подобається взагалі, мені дуже подобається будь-яка експертна думка. І чим там довше ми працюємо, тим більше експертних думок я маю за честь читати в інтернеті, в телеграм-каналах і таке інше. І хочу сказати, що, звісно, книг зараз небагато, да? Бо це, ну, типу, не порівнюйте, коли ти сів, замовив у видавництво, домовився, що там з 10 по 20 вони мають вам відвантажити ваше замовлення, воно на резерві, і вам за тиждень приїжджає все в будь-якій кількості, яку ви там зможете там стягнути, домовитись, та, або оплатити, або там у вас, як мінімум, можете розмістити. Тут же історія абсолютно інша. Тут треба, щоб ця екосистема, хоча я ненавижу це слово вже, ось, але ну, тут воно пасує, щоб вона запрацювала, да, щоб для людей було нормою почистити свою бібліотеку, звільнити місце для нових книжок, принести їх, провести час, обрати їй щось таке ну, дивне, старе, чи давно те, що не видавалося з полиці, да, або красиве, або книжку знайти ту на полиці, ту, яку колись дав комусь почитати, її так не повернули, і люди зустрічають цю книгу і такі, нарешті вона до мене повернулась. Да? Ну, ясно, що не цю книгу, але ту саму книгу, і це так, закривається гештальт, і це теж дуже прикольно. Ось, тому для того, щоб у нас було багато полиць, для того, щоб це все працювало так, як нам. Тобто, це має стати звичайною справою. Та, на вихідних там, чи посеред тижня занести там 2-3 книги, які вже, ну, ти бачиш їх на полицях у себе вдома і нічого не відчуваєш. Та? Ну, просто займають місце, так буває, це нормально. Ось. І чим більше ми будемо працювати, чим більше буде ну, ця екосистема працювати, тим більше буде книжок приходити, тим цікавіше буде асортимент, бо ми ніколи не знаємо, що буде завтра на полицях. Ось, і тоді будуть ще полиці. У нас є проєкт, ну, Настя нам зробила декілька проєктів полиці, які можна додати сюди, але спочатку книги, потім полиці під книги, бо немає нічого страшнішого за пусті полиці для книгарні. Ось, ну, десь так. Я дуже втомлена, чесно сказати, вам, Сандра, чесно вам сказати, я дуже втомлена, бо цей ремонт затягнувся, от тоді ми ще з тобою говорили на етапі ідей, на етапі такого першого дизайну. Ми думали, що це буде наприкінці літа, навесні. Типу, після Арсенала відкриватися. Зараз, якщо що, грудень. Так, 9 грудня, і нарешті є все світло, підлога і тепло. Ось, ми дуже втомилися, по-перше, як і саме завершення року, воно завжди таке, ну, якось хочеться спокою підвести підсумки. Ми підведемо їх, звісно, в січні, тому що в Леві несеться, тут несеться, і ти не можеш собі дозволити, ну, типу, ти можеш собі дозволити якийсь день-два відпочинку, але ти розумієш, що наразі ти ну, міг би ще зробити більш корисне, ніж просто відпочити. Тому зараз такий вже, ну, хочеться допрацювати до певного рівня і далі вже відпочивати, коли буде спокійно на серці. Ну і хочеться відмітити, я постійно слідкую за інстаграм-сторінкою Плекай і бачу, що зараз там полички дуже наповнюються і кожен день нові поставки, люди приходять, щось приносять, люди нові щось купують. І, коротше, це постійно джерело і натхнення, і нових якихось книжок, і це дуже круто. Мене надихає, що так багато людей приносять книжки і обмінюються таким чином один з одним. Ну і, звичайно ж, я вирішила туди віднести свої книжки. І зараз покажу, що це за книжки. Я вирішила, що поки що від невеликої кількості хочу позбутися зі своїх полиць, тому що ну, дуже далеко їхати, я не хочу прям величезну торбину туди тащити, а буду так поступово, можливо, відносити якісь туди книжки, але ці дві стопки я точно віднесу в найближчі дні.
І без пояснень давайте покажу, які книжки я віднесу в плекай. Леся Українка, тут її вибрані твори та лісова пісня. А танці з кістками Андрій Сем'янків. Спитайте Мієчко Євгенія Кузнєцова. Драбина Євгенії Кузнєцової. Переслідування Аделіни. Тут дуже багато поміток. Данило Клочко, Андрофаги. Салі Руні, де ж ти дівся, світи мій прекрасний. Оксана Галани, з ким я живу. Юрій Лаценко, пастка для різника. Христина Коціра, яблука Єви. Голі Вільямс, час для кохання. Ініта Проус, покоївка. От таке відео вийшло. Я вважаю, воно вийшло супер насиченим. І після цього відео, якщо воно вам сподобалось, я закликаю вас підписатися на інстаграм-сторінку Плекай і обов'язково завітати туди, знайти собі якусь класну книжку або віднести свої, які вже вас не радують, але які займають місце на полицях. Ну, а на цьому все. Дякую вам величезно за цей перегляд і побачимось.